Харківську область, знову ж таки, за даними британської розвідки, кажуть, атакувало нове угруповання російської армії, нещодавно сформоване північне угруповання військ Росії. Саме вони нібито відповідальні тепер за атаку на Харківську область, так каже британська розвідка. І Україна також максимально чинить спротив. Незважаючи на це, їм вдалося взяти під контроль кілька сіл. За даними британської розвідки, відкриваючи такий додатковий напрямок фронту, Росія майже, напевно, намагається відвернути увагу і українські ресурси від інших частин лінії фронту і поставити під загрозу, власне, сам Харків. Я нагадаю, що це друге за величиною місто України. Мало ймовірно, що Росія накопичила при цьому достатньо бойової міці, щоб взяти місто, не відволікаючи до цього району додаткові свої сили, кажуть в Британії. І глава Харківської ОВА каже, що Росія продовжує зараз обстрілювати прикордонні населені пункти Харківської області. Сам Харків, ворог намагається просуватися на Липецькому напрямку. Генштаб ЗСУ повідомляв, що і станом на 10-ту ранку вони відбивали атаки противника. Ну і, відповідно, ці самі атаки продовжувалися і протягом дня. Але тут треба додати, що якраз не тільки аналітики говорять про те, що загрози Харкову наразі немає, ну, мається на увазі саме сухопутного наступу, а і про це говорять наші військові в тому числі. І от за моєю інформацією, якщо за Вовчанськом в частині укріплення тут можна поставити знак питання або знак питання і адресувати відповідно відповідальним особам, то в частині Харкова все набагато зроблено цікавіше, глибше, і з бетоном там все гаразд. От мені здається, це важливо, тому що ми тут оперуємо не тільки інформацією, яка надається Інститутом вивчення війни, наші військові так само про це говорять. Але тут один з моментів, як на мене, дуже важливих, що це не є запорукою безпеки в частині керованих авіаційних боєприпасів, ФАБів, КАБів і так далі. Тому що коли Блінкен приїхав, цей його візит супроводжувався такими заявами в американських ЗМІ, що це візит підтримки, моральної підтримки, ну, вочевидь, не тільки моральної. Так от мені щось хочеться зразу поставити перед американським урядом і американськими військовими. Так невже у вас нічого такого немає, щоб відігнати російську тактичну авіацію на складах чи ще десь? І, можливо, між іншим, це питання обговорювалось, власне, вчора на цьому цій телефонній розмові, яка відбулася між політичним і військовим керівництвом. Що я маю на увазі? Це коли хто у нас там? Блінкен, вибачте, не Блінкен, Ллойд Остін, Джек Саліван і Чарльз Браун, тобто політичне військове керівництво Сполучених Штатів, провели відповідний телефон. З нашого боку був Сирський, Умєров, міністр оборони, і керівник офісу Єрмак. Я так і думаю, що цей от формат, коли це ще не відбувалося, коли командуючим був Залужний, ми завжди наголошували, що тут в чому цікавинка таких перемовин, що з великою вирогідністю військові кажуть, нам для того, щоб зупинити російських загарбників, потрібно перше, друге і третє. Відповідно, Чарльз Браун каже, ну да, саме так написано в уставі НАТО. Ну, а відповідно, політики ухвалюють рішення, що да, прийшов час цю зброю чи кількість озброєння надавати, бо росіяни самі себе не вб'ють. Ну і чого, знову ж таки, Кирило Буданов говорить про те, що навіть би, якщо Росія хотіла создати ось цю свою буферну зону, щоправда, на території України, знову ж таки, ми поточнюємо, так звану буферну зону на українських територіях, то це їм не допоможе. Зокрема, не допоможе і Білгороду, і ближайшим районам. Тому що, знову ж таки, США передадуть Україні більш далекобійну зброю. І про це повідомила екс-заступник державного секретаря США Вікторія Нуланд. За її словами, значить, влітку цього року Україна зможе використовувати на фронті нову далекобійну зброю.
Завдання США і західних союзників підготувати Київ до переговорів з позиції сили у власних інтересах. І за її ж словами, США за останні 3 роки надали Києву багато військово-економічної підтримки, зокрема створені спеціальні фонди для реконструкції критичної інфраструктури, енергетичної підтримки країни, гуманітарної допомоги. Але найбільше і найважливіше для нас зараз те, що ми почули в цій промові Вікторії Нуланд, про те, що ще більш далекобійна зброя буде в Україні, зокрема.